Це киснева станція заводу «Зорямашпроект». Щодня звідси відвантажують 250 40-літрових балонів з газоподібним киснем. Договір на його виготовлення з заводом уклало і комунальне некомерційне підприємство «Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр». Відповідальний за постачання кисню із заводу до лікарні заступник директора з технічних питань Микола Шереметьєв. Говорить, цього місяця взяли 180 балонів. Зараз у нас наповненість 42 балони. Організована обладміністрацією поставка рідкого кисню і необхідності у заправці балонів тимчасово немає. Директорка закладу Ольга Пархоменко говорить, балони – це запасний варіант. Це на випадок якогось ЧП, на випадок затримки автомобілю, але ми такого не допускаємо. Це на всякий випадок, щоб воно було. Угоди виготовлення кисню на платній основі з лікарнями почали укладати в жовтні. З кожною лікарнею окрема угода на постачання кисню. Різну кількість замовляють. Приїжджають за різним графіком. Хто тричі на тиждень, хто щодня. 6 кубів кисню коштує 125 гривень. 40-літровий балон вміщується 6 кубів кисню під тиском 150 кілограмів. Ми надаємо кисень в балонах, балони замовника. Ми виготовляємо 250 балонів на добу 40-літрових. Киснева станція входить до цеху 75. Начальник Віталій Ткаченко говорить, що станція працює цілодобово. Приїхати наповнити балони працівники лікарень можуть протягом робочого дня. Наплив автомобілів неймовірний. Можуть бути і зранку, і ввечері, і в обід. По кількості буває і 10, і 12 автомобілів. Лікарні можуть приїжджати по декілька разів на день. Можуть раз приїхати і 20 балонів взяти, можуть зараз приїхати 100 балонів взяти. Кожна лікарня бере скільки потребує. До приміщення, де виготовляють кисень, журналістам зайти не дозволили, але розповіли про процес виробництва. Кисень ми отримуємо механічно. Стискаємо повітря, яким ми дихаємо, охолоджуємо, ділимо його на азот і кисень. Кисень ми відбираємо і отримуємо в рідкому вигляді. Газифікуємо і наповнюємо балони. За словами начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Максима Безносенка, ситуація з киснем в області контрольована. Ми контролюємо ситуацію стосовно поставок кисню і зарані знаємо, де вони можуть бути проблемні міста. Для того регулюємо поставки як балонного кисню, так і інше. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.